Львівський квартал – сучасний, безпечний комплекс на Подолі. Відеонагляд, дитячі майданчики, паркінги та безшумні ліфти. Пам'ятки історії та сонячні парки обіймають Львівський квартал на Глибочицькій, 13. Залишилась твоя квартира. Поспішай. Західне новини до цієї години у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков, вітаю вас. Парламент таки ухвалив у першому читанні закон про мову. Документ, що забезпечує функціонування української мови як державної, підтримали 260 народних обранців з другої спроби. Закон передбачає, що кожен громадянин України має володіти українською. Також державну мову мають використовувати у всіх сферах суспільного життя. Якщо закон вступить в дію, то обов'язковим буде обслуговувати громадян як і в державних, так і в приватних закладах українською мовою. Це стосується навіть кафе та ресторанів. Посадовці на роботі повинні вільно розмовляти українською мовою, серед них депутати усіх рад, вчителі, медпрацівники, судді та адвокати. Всі періодичні видання повинні мати україномовну версію, а в точках продажу має бути не менше половини української преси. Закон вводить інститут уповноваженого із захисту державної мови. Що стосується особистого користування та релігії, усе залишається незмінним. Жодним чином не стосується приватного чи релігійного життя, і це людям потрібно знати. Як вони писали в своєму Фейсбуці, хоч білоруською, хоч російською, хоч киргизькою, вони будуть продовжувати це робити, як вони говорили своїми родинами чи своїми знайомими. Так вони будуть говорити. Винники і частина Личаківського району без води. На магістральному водогоні трапилася серйозна аварія. Ремонтники водоканалу працюватимуть вночі. Доки триватиме ремонт, води не буде у винниках та на львівських вулицях Бігова, Визвольна, Поетична, Переможна та частині тракту Глинянську. До решти вулиць Личаківського району воду подаватимуть з пониженим тиском за графіком з 6 по 8 вечора та з 6 до 8 ранку. Допоки відсутнє водопостачання, з 7 вечора в районі працюватимуть водовозки. Через це у Личаківський район надвечір буде вода подаватися пониженим тиском. Тобто верхня багатоповерхова забудова матиме труднощі з водопостачанням. Приготували вечерю, а потрапили до лікарні в селі Градівка, що на Городоччині. Троє чоловіків отруїлись грибами. Глава сім'ї збирав в полі гливи, а його дружина згодом приготувала вечерю для чоловіка і двох синів. Сама ж скоштувати не встигла, а ось чоловікам вночі стало зле. Спершу їх ушпитали в районну лікарню, відтак перевели до обласної. Поки що медики проводять експертизи, аби встановити причини отруєння. Але зараз підозрюють, чоловіки отруїлися блідою поганкою, що могла замаскуватися поміж їстівними грибами. Він вже 35 років збирає гриби, ми всі в сім'ї їмо ті гриби. Що стало? Чи були, по-перше, може були поля покроплені, таке ще може бути. Бо він в лісі не збирає грибів, тільки в полях. Стан батька важкий, двох синів трошки легший. Нудота, блювота, багаторазова. Температури немає в пацієнтів, є ураження печінки. І стан батька важчий, ми думаємо, що це є отруєння блідою поганкою, хоча підтвердження даного факту ще не маємо. Подав руку допомоги. На Львівщині діє урядова програма допомоги бізнесу, що створює робочі місця для пільгових категорій громадян. Реалізує її Центр зайнятості. Цією програмою скористалась, серед інших, і підприємиця із Перемишлян. За гроші держави отримала промисловий холодильник. Та виявилося, що магазин, у якому працює це обладнання, належить не їй, а дружині директора місцевого центру зайнятості. У цій історії розбирались наші журналісти. Все почалося із цього допису на сторінці у Фейсбук. Обласний центр зайнятості похвалився тим, як у Перемишлянах працює урядовий проект «Рука допомоги». За його умовами підприємці, що дають роботу малозабезпеченим, отримують обладнання за державні гроші. Таким шансом скористалася Оксана Козак, власниця магазину «Продукти», що розташований на вулиці Привокзальній у Перемишлянах. За державні кошти придбала гірку пристінну холодильну ВХС, яка тепер вірою і правдою служитиме власниці. А ось і цей холодильник. На його купівлю держава видала 70 тисяч гривень. Якраз ми в ті кошти вклалися. Та власницею магазину є не Оксана Козак, а Марія Баран. Дружина директора Центру зайнятості у Перемишлянах і депутата обласної ради від БПП.
Приміщення, в якому розташований магазин, належить вашій дружині. Так, але в нас дала в оренду, вона не має там нічого власне. Та за документами Марія Баран, яка є власницею компанії «Ексімп», таки веде у магазині торгову діяльність. Вона має там свій кусочок алкоголь, тютюн, а решта все моє. Я плачу оренду. Ну, там маю чи що там того алкоголю, але більше половина, там майже сказати весь магазин, там один рядочок. Марія Баран не заперечує, що теж торгує у магазині, до якого за державні кошти закупили холодильник. Я думаю, що нічого страшного нема, тому що багато в мене є інші магазини, які ми теж беремо до спілки, орендуємо, що нічого такого проти закону і неправильного нема. Керівник обласного центру зайнятості теж не бачить у цьому конфлікту інтересів. Мовляв, кому дати гроші з бюджету, вирішує комісія, до якої керівник районного центру зайнятості не входить. В чому тут конфлікт інтересів? Дружина має приміщення, здала в оренду підприємцю. Підприємець не покращує приміщення, тому що це обладнання, яке завозиться і вивозиться, тобто при бажанні. Тобто це не є ремонт здійснюється там даху чи паливної, чи ще чогось. Не покращує це приміщення. Всього у Перемишлянах рукою допомоги скористались 4 підприємців. На Львівщині – 130. Марта Когут, Роман Миленький, Західнет новини. Діти написали листа до президента, а так вони сподіваються врятувати свою школу від закриття. Учні пишуть, що не хочуть їздити в іншу школу і змінювати вчителів. Йдеться про село Лютовиська Старосамбірського району. Місцева територіальна громада вирішила закрити цю школу, щоб зекономити бюджетні гроші. У селі мали б залишитись тільки молодші класи і дитячий садок. Натомість старших класів старші класи хочуть перевести до сусідньої школи. Вчителі, батьки і діти з таким рішенням категорично не погодили. Подали до суду і продовжують навчання. Обласна ж влада не визнає цих уроків. Вчителі та керівництво школи отримують погрози. Лютовиські освітяни чекають на рішення суду, а діти тим часом влаштували концерт для своїх вчителів і написали листа до Петра Порошенка. Пане президенте, збережіть нашу школу! Шановний Петро Олексійович, ми від імені батьків, дітей, вчителів, просимо вас звернути увагу на проблему нашої школи. Чекаємо від вас великого розуміння зберегти нашу школу. Подивитись на те, що роблять у Львові. У Палаці мистецтв стартувала виставка-ярмарок «Львівський товаровиробник». У ній беруть участь понад 100 місцевих підприємців. Цьогорічна виставка вже 11-та, в її межах ще влаштують круглий стіл про те, як започаткувати власну справу та реалізовувати бізнес-ідею. У програмі ярмарку конкурси серед модельєрів, перукарів та кондитерів представляти продукцію легкої харчової промисловості, меблі, будівельні матеріали, а також товари повсякденного вжитку і хендмейд будуть до цієї неділі. Протягом 4 днів організатори ярмарку чекають на майже 10 тисяч відвідувачів. Презентують верхній одяг, взуття, музичні інструменти, меблі дуже цікаві, і дитячі, і на любий смак є меблі на виставці. Отже, продукти харчування традиційно. Більше цього року білизни, більше шкарпеток, сорочки, тобто така споживча продукція, яка буде цікава кожному львів'янину. Дитячі майданчики в онлайні. Таку послугу для своїх абонентів пропонує один з міських інтернет-провайдерів. Проект стартував з Шевченківського району. Тут вже встановили 2 камери відеонагляду, які цілодобово моніторять все, що відбувається в публічних дитячих просторах. Кількість камер відеонагляду обіцяють збільшувати. Безпечне прорезинене покриття, сучасні гірки для малечі і для школярів, LED-освітлення. Віднедавна цей сучасний дитячий майданчик на вулиці Миколайчука і вдень, і вночі під наглядом веб-камери. Раніше тут були хащі, нічого не було, для дітей не було де вийти. Переважно з дітками люди бавились ось там на стоянці, де машини їздять, так само боялись за дітей, а тут вже більш культурно. Роксолана каже, відеоспостереження, яке тут встановили, дисциплінує не лише старших дітей, а й дорослих, які після заходу сонця гуртуються для розпивання алкогольних напоїв, з'ясовують стосунки і навіть лишають по собі використані шприци. Стоять камера, починають
на вході подвір'я. І в кожному під'їзді стоять камери. Є камери, є порядок. У цьому будинку, який об'єднався в ОСББ, встановили одразу декілька камер відеоспостереження по всьому периметру. Один із мешканців, Володимир Іванович, каже, стало безпечніше, адже знають, хто входить і виходить з будинку. Інформація записується на жорсткий диск. Був один інцидент, десь машина була залізла, то був один інцидент, то порядна камера знала, хто що. Піймали того хлопця. Крім комерційних проєктів, один із міських інтернет-провайдерів підключив перші дві камери відеоспостереження із публічним доступом. Це такий бонус для абонентів. Камери HD, вони роблять трансляцію на нашому сайті, йде запис 14 днів на сервера. Є можливість переглядати як на комп'ютері, так і з мобільного телефону. Крім дитячих майданчиків на Миколайчука 20 і Щурата 8, до кінця тижня обіцяють підключити ще один будинок на проспекті Червоної Калини 58. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Олійник, Західнет новини. І на цю годину у мене все. Далі дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі Західнет та ютуб-каналі. Щастить! Будівельна компанія «Глобус» до свого дня народження пропонує знижку від 5 до 10% на комплекс «Панорама» по вулиці Пасічній. «Глобус» – дім, де живе добро. Цьогорічний форум «Вестмаркетинг» зібрав 300 фахівців Західної України. Вони говорять про актуальні проблеми та розвиток бізнесу. Серед топ-тем – пошук затребуваного продукту на ринку, побудова комунікацій і довіри. Дуже важливо всім розуміти, що вони роблять, для кого вони роблять, чути потреби, розуміти, як споживач відноситься до того, що вони намагаються створити. Важливо об'єднуватися і спільно змінювати відношення до міста, регіону, країни, тобто будувати якісь там позитивну довіру. Презентуватимуть на семінарі і соціологічні дослідження, адже цього року вітчизняна економіка пожвавилась. У 2018 році економіка прискорилась, і споживачі це відчувають. Ми це бачимо по нашому дослідженню споживчих настроїв. Очікування бізнесу, яке вимірює Національний банк, також покращуються. Ми також спостерігаємо по нашим дослідженням, що доходи громадян поступово зростають. Люди відчувають, що вони вже можуть більше собі дозволити. На форум «Вестмаркетинг» говорять і про те, що бізнес, перш за все, має залишатися відповідальним. Бізнес може бути відповідальний перед суспільством, що можна вести цей бізнес чесно. І, відповідно, та, можливо, отримувати трохи менші прибутки, але в кінцевому випадку відчувати те, що ти є якраз правильним членом суспільства, і ти тому суспільству допомагаєш розвиватися. Велику увагу приділяють і новим інструментам продажу, зокрема інтернет-комерції. Також на форумі фахівці дискутують про маркетингові акції і систему автоматизації бізнесу. Форум «Вестмаркетинг» – це останній семінар із низки заходів для управлінців. Цієї осені експерти розповідали також про зміни у податковому законодавстві та тенденції у сфері управління персоналом. Завершується 29-й театральний фестиваль «Золотий лев». Зі своїми постановками до Львова приїхали колективи з Польщі, Румунії, Угорщини, Австрії. У п'ятницю в Театрі Воскресіння наш режисер Ярослав Федоришин з Дунайським театром поставить виставу «Тряпчатий м'яч». А у неділю на театралів чекатиме дві постановки. Це найкраща вистава минулого року в Австрії – «Танго Метелика» за твором «Альдо» від австрійської трупи «Табор» та «Розбитий глек» від нашого столичного театру імені Франка. Весь зоряний склад приїжджає. До речі, саме цю п'єсу колись перекладав Франко, рахуючи її найкращою комедією сучасної на той час Європи. День гарбуза кличе на забави цієї неділі у Шевченківський гай. Там обіцяють гарбузові квести, турніри. Охочі візьмуть участь у цікавому забігу, де від воріт музею і до основної галявини треба буде гнати гарбузового м'яча. В кого вціліє, той переміг. А ще буде гарбузовий боулінг і частування цікавими стравами з цього овоча. Це і гарбузове лате, і різноманітні каші, цукати, і гарбузове фрі. До усього на гостей чекатиме й силове шоу від українського богатиря Олега Тягнезуба. Ми йому підготували віз з гарбузами, і він своїми зубами буде його тягнути. Приходьте подивитися.
Стартує 24-й фестиваль сучасної музики «Контрасти», тож на два тижні Львів заполонять музиканти зі штатів Польщі, Словаччини. У цей вікенд від п'ятниці і до неділі буде три оркестрові концерти, де звучатимуть знакові твори Скорика. Це перший віолончельний концерт, за який композитор отримав Шевченківську премію, партита номер 2, яка у нашому місті не звучала, мабуть, років 40, а також диптих для струнних. Його, до речі, виконуватиме першовиконавець камерний оркестр «Академія». А партиту номер 2 наново відтворює наш приятель, з яким ми починали цей фестиваль більше ніж 20 років назад, швейцарський диригент Сімон Камартін. Володіти верховою їздою, фехтувати, бігати, стріляти і плавати – усе це добре вміє, як і повинен сучасний п'ятиборець львів'янин Дмитро Балюк. Нещодавно він став чемпіоном Європи серед молоді. Цінну нагороду наш атлет здобув у тандемі разом із дніпрянином Владиславом Редванським та киянином Олександром Товкаєм. Це моя сама така перша нагорода такого гатунку. Я думаю, це хороший трамплін. А почалася чемпіонська історія, коли 10-річний хлопчак Дмитро серйозно зацікавився спортом. На старті кар'єри займався плаванням. Він прийшов зовсім маленький, зріст нього дуже був маленький, то він зараз вже під 2 метри росту. Ну, перспектива була, він такий був моторний хлопчик. Він добропорядний, по-перше, друге, трудолюбивий, і завжди ніколи не спізнюється на тренування. Зараз спортсмен відточує подолання бар'єрів верхи на дикції. Із чотириногою напарницею давно поладнав і вивчив її норов. А от на чемпіонаті континенту усе інакше. Просто по жеребкуванню тобі дістається кінь, ти з ним маєш час ознайомитись там 20 хвилин, тобто до нього прилаштуватись, тому що за 2 хвилини ти тільки можеш підлаштуватися під коня, а кінь під тебе не підлаштується. Тож на змаганнях львів'янин збив кілька перепон і не дуже задоволений цим компонентом. У коронному фехтуванні Дмитро показав себе краще. Каже, у п'ятиборстві ключову роль може відіграти не підготовка, а психологічна стійкість. Я стараюся просто якось налаштувати на роботу себе, не метушитись, зібратись, тобто налаштовуюсь на суперника так само, плюс-мінус знаю, хто що робить. Йдеш там, наприклад, по доріжці, дивишся, хтось фехтує, все рівно піддивляєшся, хто що робить. Хоча золото у командному заліку – вагомий здобуток, однак тепер Дмитро мріє про медаль такого ж гатунку – особистій першості. І для цього проводить роботу над помилками. Підтягнути плавання, трошки в фехтуванні можна було краще, тобто на коні також були там проблеми. Ну це. Тобто, якщо оце все забрати, тобто всі ці, то можна спокійно, тобто, попадати в призи особисто. І ще одна жадана ціль – потрапити на ігри п'ятикілець. За олімпійську ліцензію спробує зачепитися наступного року. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Захід.нет, новини. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проєкт «Парус Сіті» на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на «Парус Сіті» Львів'ю.